На перше після дворічної перерви богослужіння в каплиці на території лікарні поблизу Скаженець Ярмолинецького району прийшло півсотні прихожан. Молодша медична сестра Тетяна Позирук супроводжує пацієнтів першого відділення. На службу прийшло 11 чоловік. Захотіли самі прийти послухати службу. У нас в відділенні є молитвенник, вони моляться. Потребують доброго слова, Божого слова. Вони хочуть причастатися. Вони ходять в церкву. Настоятелем храму Святого Миколая Чудотворця став отець Леонід. Служачи при обласній лікарні, при обласному онкодиспансеру, бачимо, що дійсно лікарня, в лікарні церква потрібна, бо це дійсно така лікарня для зцілення душі. І люди приходять, зціляючись душею, зціляючись духом, вони отримують зцілення тілесне. Молитвами Богородиці, спаси, спаси. Психіатрії лікують пацієнтів як лікарі медикаментозно, так і її душу лікують священники. І ми за те, щоб капеланство працювало у нас в закладі. Літургії в каплиці тепер відбуватимуться щотижня в робочі дні, щоб їх могли відвідувати і працівники закладу. Суботу-неділю, так як більшість все-таки лікарів і медичних сестер відпочивають, то буде проводитись робочий день. Каплицю відкрили після капітального ремонту. Штукатурили, фарбували, білили, мили і прибирали приміщення працівники медичного закладу, каже завідувачка пральні Ганна Замогильна. Дуже багато потрудились, поки вони це зробили і відкрили, добилися свого. Жінка розповідає, квапилися все закінчити до свята Миколая. Це дуже добре, що для людей зробили, це дуже гарно. Тим більше, що це було перед святами цими, люди не всі можуть піти вдома до церкви, а тут дуже гарно. Ремонтували приміщення за пожертви прихожан. Зі слів Віталія Климчука, заступника директора лікарні з технічних питань, люди в більшості приносили будівельні матеріали. Хто пісок, будівельні матеріали. Різні люди приходили, а ми спрацювали хорошо і зробили ремонт хорошо. Не всі пацієнти лікарні за станом здоров'я можуть приходити на службу в каплицю. Таких священики навідуватимуть у відділеннях, каже директор закладу. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.